Читає канал Сімно свята з Мариною Полончак. Сімно свята. Мої вам вітанечка, ми на каналі Сімно свята. І сьогодні свої чудові 60 святкує Шелемба Василь Васильович із села Широкий Луг, що на Тячівщині. Приймайте щирі вітання з ювілеєм, пане Василю, від люблячої дружини Олени. Вітаю вас донечка Наталія, зять Микола, онучки Алінка, Ніколетка, Камілка. Вітає син Василь, невісточка Лариса, онуки Артем та Ванеска, а також донечка Лариса і ваші онуки Михайлик та Арсенчик. Сьогодні ми щиро хочемо привітати нашого дорогого, люблячого, коханого чоловіка, батька і дідика з ювілеєм. І в цей святковий для всієї родини день ми хочемо побажати найголовнішого – здоров'ячка і миру вам. А ще хочемо щиро-щиро подякувати за всі ваші турботи та старання, адже ви зробили і робите для сім'ї дуже-дуже багато. За що вам низький уклін, наш дорогенький, і побажати хочуть вам рідні, нехай Господь дарує вам безліч щасливих літ. У здоров'ячку, у родинній злагоді, у щедрому сміхові ваших внуків і радості за своїх найдорожчих людей. Хай буде серденько сповнене любові, а ви набирайтеся сил і мужності на наступні 60. І нехай буде все так, як того захочете ви. Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті. Немало пережив він у житті. Прилета. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій прилета. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, десь Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Десь Бог і правнуки в твій сад прийдуть.